вино і хліб. Торкаються уста благовійно, тихо, несміливо, небайдуже, це ж заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершалось за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної. Мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів тяжкі побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости, тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг пробитих, своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх обмити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що ж така розплата? О, це ж моя вина, прости, Господь, не краще я в чинках за Пилата. А серце прагне будь у тім саду, я постараюсь стримувати сльози, дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві. Навчиш мене молитись так, як ти, в саду молився Гефсиманським. Вино і хліб, схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти вмер за мене на хресті, і в цьому є й моя провина. Вино і хліб, торкаються вуста, благовійно, тихо й несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Слава Богу!